Які ялинки обирають тернополяни та чим штучні можуть бути небезпечні для здоров'я, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Ніколи б не пробачив собі, якби не довіз пораненого живим, каже Василь Дрозд. Він – водій швидкої, який повернувся із ротації на передовій. На театральному майдані Тернополя діти навчатимуться на майстер-класах та зможуть зустрітися із Миколаєм. Від сьогодні у Тернополі мав стартувати продаж живих ялинок. Про це повідомили на сторінці міської ради. О 10-й годині ми відвідали 4 точки, де їх мали продавати. Зараз ми знаходимося на перехресті вулиць Миру та Дружби. Це одна із 13 локацій, яка була зазначена на сайті міської ради, де нам повідомили про те, що 4 грудня буде старт продажу ялинок. Зараз ми можемо бачити, що поки ялинок не продають. Штучні дерева на тернопільському ринку уже є. Продавці не на камеру розповіли, ціни на ялинку із полівінілхлориду стартують від 400 і сягають до 2000 гривень. Ялинка із медичного поліетилену, її також називають литою, вартує від 2 до 6 тисяч гривень. Тернополяни, яких ми зустріли у центрі міста, розповіли, яку ялинку беруть цьогоріч. Планую завтра живу ялинку. Але я купляю таку, безпечно купляю, типу збірочками. Мені подобається запах ялинки вдома. Цього року планую ставити штучну ялинку. Ми її купили минулого року. Вона гарна, велика, будемо ставити штучну. Начальниця відділу управління захисту споживачів Софія Кошулінська розповідає, з якого матеріалу не варто обирати ялинку. Ялинки з полівінілхлориду є небезпечними, оскільки при кімнатній температурі виділяються сполуки, які є шкідливими для організму. Якщо ми візьмемо до уваги поліпропілен, це вважається найкращий матеріал для створення штучних ялинок. Він є довговічніший і максимально імітує живе дерево. Обов'язково звертати увагу, чи є сертифікат у виробника чи вже в продавця. Кандидат хімічних наук Віталій Барановський розповів, чи можуть на здоров'я людини вплинути речовини, з яких виготовляють штучні ялинки. Негативний вплив матеріалів, з яких виготовляється ялинка, це є полімери вінілхлориду, полімери в нас ідуть поліетилену, поліпропілену, ну і частково фенолформальдегідні смоли з різними наповнювачами. Він буде мінімізований при кімнатній температурі і лише може бути суттєвим, коли висока температура в приміщенні або елементи ялинки нагріваються за рахунок якихось зовнішніх джерел нагрівання. Віталій Барановський каже, проблема штучних ялинок, їх утилізація одна така, розкладається приблизно 300 років. Поки що нема таких дієвих механізмів, щоб їх переробляти. Дешевше все-таки виготовити їх заново з нового полімеру. Лісництво області цьогоріч для продажу підготували понад 3000 живих ялинок, каже заступник директора філії Кременецьке лісове господарство Вадим Читкайло. За його словами, найчастіше люди обирають ялинку європейську та сосну звичайну. Ці дерева вирощують у розсадниках та на плантаціях. Вони знаходяться в закритій кореневій системі, тобто в горщиках. Ціни коливаються від 240 до 540 гривень. Ціна залежить від висоти ялинки, від пів метра до півтора метра. На офіційно заготовлених деревах мають бути обов'язково такі бирки. От. Там є штрих-код, є номерний знак. Ось. За допомогою додатку «Ялинка.Інфо» можна ввести номер бирки і відобразиться вся інформація. Минулого року серед 15 пунктів продажу на тернопільському ринку за недотримання правил продажу ялинок зафіксували 4 порушення, каже державний інспектор з охорони навколишнього середовища Тернопільської області Василь Дуда. Людина не могла довести свою вину законності придбаття, законності набуття цієї ялинки. Він мав ялинку, але ми провіряли цей його через чіп, штрих-код, на зовсім не відповідало. Тобто це була ялина звичайна, а насправді це була ялиця. Ми за це складали протоколи. Суд поприймав рішення, це мінімальні штрафи від 510 гривень. Минулого року у Кременецькому лісовому господарстві продали більше 3000 ялинок, розповіла комунікаційниця Подільського лісового офісу Ольга Ржип'янська. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Швидкий потяг Краматорськ-Львів прибуває на третю колію. Після чергової ротації повертається додому водій швидкої допомоги тернополянин Василь Дрозд. Додому хочу, бо півроку вдома не був. Чекає дружина, чекає дитина, у мене син.
Владислав, вже п'ята ротація. Мене ледве відпустили додому. І так що, напевно, перед Новим роком знову поїду. На третій підстанції Центру екстреної медичної допомоги, де працює чоловік, його зустрічають колеги. Я хочу взяти. Візить акуратно і швидко. Чотку з баму на дружбу 3-4 хвилини ми вже там. Це дуже важливо, тому що кожна хвилина важлива для доставки пацієнта в лікарню. Водієм швидкої Василь Дрозд працює третій рік. Коли почалася повномасштабна війна, каже, зрозумів. Має бути там, де зараз потрібен найбільше. 24 червня я виїхав з Тернополя на Київ на підготовку. Після підготовки зразу ми вирішили всі на схід. Чоловік показує відео, яке зняли дорогою до пункту призначення. Їхали ми через Ізюм. В Ізюмі всі будинки знищені, спалені. От будинок стоїть, прильот був серед будинка, там під'їзд або два під'їзди немає. В лимані так само, все розбите, все спалено, все знищено. У складі першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова Василь потрапив на Донеччину. На цьому відео Василь разом з лікаркою та анестезіологом повертаються до стабілізаційного пункту після евакуації важкопораненого бійця. Інколи за добу доводилося вивозити більше сотні бійців, розповідає чоловік. Після прильотів, після вантажних машин, після танків, ти по тій дорозі ти їдеш, ти везеш пораненого. Ти хочеш, вроді, і помалу, бо знаєш, що поранений, і треба швидко. І не можеш швидко, бо кричить до мене анестезіолог, каже, давай скоріше, бо ми можемо його втратити. Ото що саме більше мене лякало, і я дуже сильно того боюся. Те, щоб людина в мене в машині не померла, бо я не знаю, чи я би собі простив таке. Нашу розмову з Василем перервав дзвінок. Телефонували його колеги з Лимана, аби привітати чоловіка з 50-річчям. Вітаємо, це з днем народження, нога еліта. Марфа, вітання Партосу. Привіт. Ола. Незабаром планує знову повернутися на передову, каже Василь Дрозд. 28 грудня буде нова ротація на січень. Я пообіцяв своєму командуванні, тому що дуже багато поранених і мені треба, я там більше потрібен. За кілька хвилин черговий виїзд до пацієнта у Тернополі. Їдемо. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Резиденція Святого Миколая запрацювала на театральному майдані Тернополя. Під час відкриття працівники інформаційно-туристичного центру міста разом з акторами показали для дітей виставу. На театралізоване дійство прийшла тернополянка Анастасія Гетьман разом з 8-місячним сином Марком. Розповіла, що проситимуть у Святого Миколая. Будемо просити багато іграшок і будемо просити, напевно, що швидкого повернення всіх чоловіків і жінок. Наприкінці театралізованого дійства діти кличуть Святого Миколая. Миколаю! Миколаю! Сиджу і чекаю кожного з вас, щоб вислухати, поспілкуватися. Ви мені віршик, мам. Може листа хтось мені особисто передасть. Домовились? Так. Один із перших, хто потрапив на зустріч з Миколаєм, 9-річний Максим Лесенко. Я просив, щоб всі були здорові, щоб скоріше закінчилась війна. Роль Святого Миколая в Тернополі впродовж 5 років виконує актор Василь Боднар. Важко, особливо в час війни, тому що коли до тебе приходить дитина, дивиться в очі і запитує, а чи повернеться тато? А ти не знаєш то. Ти маєш тільки надію, що десь там той тато живий, що він повернеться і та дитинка буде рада. А коли вона питає, чи він живий, чи він прийде, чи щось там, я хочу його обняти, отаке, тоді просто ти із себе ті сльози свої стримуєш і даєш надію тим дітям, що найкраще, щоб ми виграємо, що тато повернеться, чи мама повернеться.
У резиденції відбуватимуться зустрічі з Миколаєм, а також проводитимуть для дітей майстер-класи, розповіла директорка Тернопільського туристично-інформаційного центру Ірина Михалевська. Резиденція буде працювати до 21 січня кожну п'ятницю, суботу і неділю. Маленькі тернополяни і гості нашого міста зможуть завітати до Святого Миколая. Плануємо майстер-класи з виготовлення свічок, з декорування пряників, так само з малювання різноманітних будиночків чи створення речей своїми руками. За словами Ірини Михалевської, резиденцію Святого Миколая в Тернополі відкривають 3 роки поспіль. Минулого року її відвідали майже 8 тисяч дітей. У Тернополі влаштували показ документального фільму «В Україні». Його організували під час міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс.UA». Картина показує життя українців під час війни. Презентував фільм один з його авторів, польський режисер Пьотр Павлус. Фільм в Україні моєї спільної режисури з Томашем Вольським. Томаш відповідав за монтаж, а я їздив по всій Україні. Це фільм, який показує щоденне життя під час війни. Щоденне життя в тракті війни. Пьотр Павлус каже, хотіли показати глядачам із Західної Європи, що відбувається в Україні. За його словами, знімали фільм 60 днів. Від півдня України Одеса, Миколаїв і в сторону також Херсона. Околиці Києва там 150 кілометрів в радіусі і район Харківщини. На запитання, як обрали назву для фільму, Пьотр відповідає. Томаш так записав, коли почав монтувати фільм. Підписав проєкт в Україні. Бо це ж раніше говорили на Україні. Але це почало змінюватися на «в Україні». І так, щоб було якнайпростіше. І так вже залишилося. Бо героєм фільму є нема одного героя. Героєм є вся країна. Богатирем є цілий край. Подивитися фільм прийшов Сергій Андрушко. Розповідає, звільнився з військової служби 2 тижні тому, воював на Донеччині і Харківщині. Про очікування від фільму чоловік каже. Мабуть, хотілося порівняти те, що бачив я, те, що побачив режисер. Тут я бачу більше ще таких, де пройшли бойові дії, де просто прильоти були. Але правдивий, все дійсно, як воно там і є. Координатор «Докудейс.UA» Володимир Ханас розповідає, чому фільм в Україні вирішили показати на мандрівному кінофестивалі. Цей фільм показує Європу, показує Польщу і цікавий погляд з боку на те, що це дуже важливо. Максим Сказків, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. У Західноукраїнському університеті відбувся чемпіонат України з дзюдо для спортсменів з порушеннями слуху. Участь в змаганнях взяв дзюдоїст з Тернопільщини Денис Кохан. Я в дзюдо тренуюся і беру участь, а готуюся на чемпіонат світу. Я десь квітні цього року я почав займатися і трошки потренувався, незвично дзюдо ходити. Я давно займався боротьба, вільно 10 років займався. А тепер вже переходив на дзюдо. Віталій Гнатишин, тренер-викладач дзюдо Тернопільського центру фізкультури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Розповідає, участь в цих змаганнях беруть 10 його спортсменів. Серед наших спортсменів це дівчатка. І є реальні лідери, які, я думаю, одна з них вже є членом збірної команди, це Марія Бала. Вона є вже дворазова олімпійська призерка. Ось, до речі, зараз буде приймати участь в сутичці Бала у синій формі Марія. Вона саме зараз буде і боротися за своєю давньою суперницею, яка в важкій вазі одна з лідерів є. Організували чемпіонат члени спортивної федерації глухих України. Про це розповів технічний делегат федерації Олександр Зємічев. Чемпіонат України дуже важливий тому, що з чемпіонату України будуть відбиратися спортсмени, які братимуть участь в чемпіонаті світу. Є різні вікові категорії. Наймолодшому учаснику – 15 років. Найстарший – є чоловік, якому 59. І є різні вагові категорії. Як розповів Олександр Зємічев, чемпіонат організували за підтримки Центру фізичної культури і спорту людей з інвалідністю «Інваспорт» і Західноукраїнського національного університету. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.